Голосу Русину Подкарпаття. Нинішня наша героїня Неля Лізанець цілком відрізняється від передніх гостю Голосу Русину Подкарпаття. Вона говорить бесіду, котру у краю кажуть на одному селі із Воргуті, на низ родникової гуті. Ці люди у 19 сторіччі переселилися сюди з Лептовського Мікулаша, тому й називали себе лептаками, а туташня челядь казала за них лептаки. Правда, Неля родила на Дзісковиці, котра днес є частю Поляну. Межі тутишню челядю і жителями других сел округу не є ніякої особої різниці. Айбо нянько Нелі уроджений гутник. Тому дівка не ним добре засвоїла говор предку, а й вернулася на ізвор гуту. Отдалася там. Як то часто бувать, іменно Неля взяла на себе місію одродити сохтаж, гутнику, усукотити бесіду, збирати фольклор. Тому вона, медсестра за освіту, стала керівником фольклорного рокаша «Гутницькі вечірки». Земляки повірили Нелі і підпорували її у вшиткому. Слухайте Голосу Русину Подкарпаття. Слава Ісусу Христу, Нелько. Слава навіки Богу. Живете у прифайному узькому селі Родникова Гута. Бесіда ваших людей відрізняється від язику других сел цього регіону. З чим це зв'язано? Знаєте, швидко це почало з того, що кидись і все селіси заселилися люди, які були виходцями зо Східної Словаччини. Ну, а й була така Анна Арендаш, то була секретар сільської ради Родниківської, і вона ходила до людей, записувала історію, звідала їх же що як. І в 1965 року вона записала од Янка Тріщули, який був роджений ще в 1885 року, що на сесі землі були переселені 3 сім'ї. Тож в кого було 19 людей. Ну і з худобом вони тут прийшли. Вони привели з собою 3 коні, воли, корови, свині, ну а й улики з пчолами. Ну та й зато ж так наша бесіда відрізняє від других. Ну, відрізняється так серйозно. Гутники суть направду словаками, це все-таки русина. Ну, позрайте. Мене питання все теж інтересує. І я ходила звідати до людей про їхнє життя, якся вони одівали, що вони варили їсти, як газдували на областю за співанки, за обряди, там свальби, сватанки, коляди, паски, другі деякі праздники, як вони тут святкували, ну а й знати, що звідали їх же хто змиє. І швидко сучасно старожили, казали, що ми словаки. Ну, а коли їх звідали, що ці чули, вони коли таке слово русин, вадь руснак, вони казали, що вони такого не знали. Їхні предки їм то не повіли. Тобто вони прийшли сюди не руснаками, а прийшли словаками. Ну, айбо знати, що була Ганна Арендаш, я їй про неї казала, і вона записала була од Мішка Гутника, який був роджений в 1902 року, що як він був на війні та з солдатами попав до Лептовського Мікулаша, що є на Словаках. І він розказує, що юж як було темно, вони з солдатами попросилися до єдної хижі, до людей заночувати. Розговорилися з тими газдами та й звідати їх наш вояк, що хто ви так? Ми ж говоримо так, як ви, ми все розуміємо, хто ви. Ну, а й він вtedy повів їм, що ми зме словенський руснак. Ну, і знати, що так як ми тут зараз з вами маємо Велю Цимбуровим у Фейсбуку, ну, і тоти, котрі нас будуть тут слухати, най нам в коментарях напишуть, що де вони чули таку бесіду, географію цієї бесіди, що я буду гнеска з вами говорити. Це інтересно, дійсно. Кожен когось признає, що то бесіда такого, яку говорять вони вдома, ну десь видково десь родичі, десь близько. Ну, тепер ще одне звідання. На початку 1900-х років у вас на Гуті поклали греко-католицьку церкву, ну, а не римо-католицький костюл. Як правило, словаки суть
римокатоликами, не греко-католиками. Ну, як ви це можете пояснити? Ну, на це вам питання таке, Павлю, що коли була ту складовна фабрика Гута, та граф Шенборн до села заселив майстрів, і самі розумієте, що вони могли бути з різних церков, як греко-католики, так і римо-католики. І про це свідчать записи в шематизмах. А чому була греко-католицька церква? Ну, я си думам, що на той час греко-католицьке духовенство мало барс великий вплив на тих територіях. Ну, а так як люди жили ту різних національностей, і мадяри, і німці, і словаки, і поляки, і євреї, і русини, то дало свій вплив. Церква дала свій вплив, та й зато була перша церква на Гуті греко-католицька. Ну, пояснення то файне. Ну, а от перепис 21-го року теж гутики у більшості записані руснаками. Ви можете то пояснити? Є якісь перекази, от, чому так писалися? Чому на 21 року не писалися руснаками, не словаками? Ну, точних даних я вам то не повлю, а бо я си думам, що на то мала бути якась причина. Вать то був страх, а вать їм хтось щось повдиться. Ну, може бути, якраз туди Пряшівщина або Спирський, Земплінський, Шарівський комітет вони одійшли до Словаччини, відколи йшла боротьба десь за території, ну і туйся напудили, може бути, щоб фактично і тут десь не появилося таких, як повіме, сепаратистських якраз віювань, що от хочемо до Словаччини. Ну, може бути, що якраз ця причина, і тому надавили, що пишіться руснаками, щоб десь не появлялися якісь такі мислі. Но, знаємо історію, яку описав Міклош Барта у 1901 році, що граф Шенборн не хотів дати гутникам сотку землі для постройки церкви, при тому, що мав сотні ізру гектару і основав їх для того, щоб там оленіся пасли. Но, а от сотку землі не хотів дати. У Дагуті знав цей факт. Знаєте, я си думам, що скоріш за все то було політичним рішенням, і зато Шенборн відказав просьбі людей дати їм землю, бо на той час проходила верховна акція, і зато воно було одно з другим так зв'язано, зато не хотів. Но, або як розказують гутники, що був такий Янко Кнап, і він мав землю в центрі села. І він дав частку своєї землі для постройки тої церкви, но айбо повіл, що би його там похоронили. Про то є таке свідчення, що коло церкви є їхні гроби, його, а й його жона. Вони сухотилися, вони і тепер. Є. Угу. Ну, а сама назва Гута, як фактично їх є на Подкарпатті много, всі знають, що там були складовні заводи, тобто робили там скло. У вас декотрі остатки сталися, того, що було складовної, у вас там якийсь завод, підприємство? Самого того матеріалу вже було, że by się obstał taneje, bo bardzo wiele czasu z tego przeszło. Albo, znate, kiedy pozwiadати до котрих людей, та може десь на поді в півниці могли б знайти ще щось знайти. Пляшечку. Гей. Це інтересно, один раз це бо треба обов'язково десь знайти, бо було дуже інтересно. Ну, ми знаємо за берег Вармедія Теодора Легоцького, який фактично дав курті опису кожного населеного пункту, що Гута – це промислове поселення в 1827 році Шенборном заселеної, і що люди, котрих він туди привів, були з Михайловцю і з Вранова. Вони пробували досліджувати це, узнавати. Це дійсно от, переселенці іменно з Михайловцю і Вранова були переселені на Гуту. Як записувала Анна Арендаш в 1975 році, od Янка Тріщули, він казав, що на початку 1800-х років тут для роботи на ту фабрику було заселено 15 сімей з Татранщини. І вони майже швидко були ословачені руснаки. Ну, це розумне пояснення, тому що Спиш, утки скорше всього переселенці, бо кажете, бесіду будете досліджувати, місце видить, що одного, я не спеціаліст, але місце видить, там десь так говорять, от якраз ви називали, що під час війни чоловік був там, от дійсно, от під Татрами, то ж все під Татрами, і скорше всього воно так і було. А по фаміліях, по прізвищах,
речах вони пробували якраз звіряти. Це є, наприклад, гутник, козуб, гартавел. От ці фамілії десь в якомусь регіоні Словаччини тодішньої. Як в 1830 року Шенбор tu опять заселили людей. І то już були люди других національностей. То були там і німці, і... От які швабські фамілії можуть у вас бути? От кого з Швабів походить? Німців. З німців, ну та німці, німецькі фамілії мами, ту już лим двіся обстали, то є Гартавели, а є Штулер. А було їх кидись веце, бо то є задокументовано, коли і завод це був строїл, і попи з Плоского приходили звідати, записувати людей. Та були там такі фамілії, як Голінгер, Гейдел, зараз ще і не згадам. Були, ну або це ці фамілії до teraz це й обстали. А також чисто гутницькі фамілії, та то вам можу назвати, які хочете. Ага, обов'язково. Вони барс, їх шибко już знають, то є Арендаші, Бук, Гутник, Гнатковичі, Кнап, Ксеничі, Мітряки, Козуби, Мореляки, Матишаки, Полончаки, Сегедій, Токарчик, Тріщула, Чанда, ну а й Фурдь. Дуже Це файно. такі фамілії. І дійсно, як є всі дотепер. фамілії вже пішли по регіону від вас. Воно так скорше всього і було. Ну, воно не є точних даних, ніколи то не зглядав, ну, або скорше всього воно так і є. Ваші предки повністю усокотили автентичну лексику. Як їм це вдало? Знати, вона є всокочена, а не або не докус. Бо, Ну, та то само собою. бо знати, що пройшло велю часу і дуже много швидкого нового се внесло, Ясно. як і мадярами, так і чехами, і рускима, ну і Україном. Ну, а як її всокотили, ну, знати, що спеціально не ходили та її сокотили, як казка. Або вони на той бесіді якось говорили, вони учили своїх дітей, своїх онуків учили, і так то все передавало, ну і тот говір дійшов і до нинішнього часу. Красний говір, і фактично його аналогу ми тут кругом не маємо. Ну, а це правда, що із Воргута була селом такого запертого типу, і кажуть, що гутнички віддавалися їм за своїх. Коли збавилися з цього сохташа? Гей, правду ви кажете, було в нас таке в селі, була така звичка, традиція, що гутники лемся віддавали і женили лем за своїма. Тоді і велю людей було, ну, і кожен собі припозирував, щоб була май парадна, май красна, май шиковна. Ну, та й так си вибирали. А знати було ще таке, що таке домовилися поженити, побрати троюрідний брат зо сестром. Або як почали гутники już ходити до лов, на роботу, ці до поляни, ці до своляви, ці ходили до своїх родичів майдалше. Ну і там всі вони могли і деяку половину нову припозирати, та й вже так знати і поженилися, і тоді прийшли на гуту і нові фамілії, і та традиція już вона, ну, не можеш повісти, що вона повністю пропала, вона ще є, бо навіть зараз гутники женяться між собою. Ну, мені це дуже любить, що ті пришляки, котрі се женять на гуту, вони не переучують на свою бесіду гутнику, а самі стають гутниками. І по дітях це теж видко, які приходять в школу, я вже їх спознав по лицьові, вони говорять чисто по-гутницьки. Це радує, що дійсно такий, так сокотити і чистувати своє, щоб признавали тоді кром і зять, який приходить на гуту, приймуть правила гуту, а не наоборот. Ну, то так і має бути. Так і має бути, а як? В обмінник за освіту не цілком корінна гутничка, так? Бонянько гутник, ну або женився на Дідьковиці в Поляні. Чому пішлися робити завклубов? Ну, то є барс довга історія. Знаєте, кажете правду, гей, я є медик за освітом, або моя душа фурт лежала до культури. Хоч я й то не розуміла і не знала. Гутничком єм на 50%, гей, бо няню є з гутою, ну а юж я на гуті барс довго жию. Знаєте, що то ж так довго, що до котрення полянці і не знають, що я їм з поляни. Коли на гуту прийшов, то приймуть правила гуту, Юрій Будницький. Ну, а й знаєте, я з самих малих років барс любила виступати, і в школі на концертам ходила, і до танцювальної школи ходила. Ну, а й дома накопаний з цимборками фурт ми робили деякі концерти від забави. Пак наші мами, баби, ну, гості з села, люди приходили, позирали нас, дарували нам деякі гроші.
А ми за то гроші йшли з миси купити деякого цукру чи воду солодкої. Ну, а в медичному їм якось це учила, та ті ж їм з дівчатами виступала. Ну, а яким прийшла ту нагуту за невісту, та то було, знаєте, як манна з неба, бо баба мого чоловіка, вона робила в клубі, і вона мені фурт розказувала про свою роботу. Зараз już мам жаль, що мене швидко затямило те, що вона мені говорила, бо, знаєте, ну, молоді. Kiedy вони то молоді думають за те, що думають старе. Правда? Ну, або прийшов час, баба як умерла, ми з чоловіком стали думати, що дійсно село наше є мале, або воно є інтересне. Тут не так люди, не така бесіда, не так їдіння варять, не таке, обряди мають люди інакше. І нам це то би хотіло зберегти і передавати далі і дітям, і онукам, ну а й другим людям показувати, що як ми з мету. Ну, а на роботу, як прийшла, знаєте, тоді півроку не було на гуті в клубі, не було керівника народного фольклорного аматорського колективу «Гутницька вечірка». Я си думав, ну а чому би не попробувати? Є така можливість, є таке бажання. А й чоловік мені фурт розказував, що як він ходив з бабом виступати. Ну і місяць захотіло. І знаєте, я си дала таку обіцянку, що коли мене візьмуть на роботу, та зроблю одне добре діло. Зроблю концерт, щоб забрати гроші для одного малого хлопчика з Гути, який був барс тяжко хворий. Я люблю, там онкологія була. Гей. І ви знаєте, мене взяли на роботу. Тоді я була і барс рада, і барс переживанням достала, бо не знала, як то швидко буде. Ну, айбо взялася до роботи. Клуб тоді на той час був після ремонту, айбо ще деяких доробок потребував. Та попросила всіх хлопців, чоловіків, шовгорів, кумів, малих хлопців, попросила, щоб мені допомогли в клубі зробити куліси, а падамент їм сама пофарбила на сцені, діточки вам організувала, і ми так швидко зібралися до В'єнна, щоб допомогти тому хлопчикові. От мали діти, як і не виступали до зараз в гутницьких вечірках, вони швидко хотіли допомогти, бо знали того хлопчину, він і родич був де чиїсь, і в школі се вчили, і цимборове, ну, хотіли допомогти. Ну, та й написала їм сценарій, жони співали, діточки, вірші розказували, гуморески всяке. Ну, а ще, знаєте, попросила допомогти цимборів чоловіка, він є в спілці свалявських художників, і його цимбори дали... Малярі свалявським. Гей. І вони мені дали свої картини на продаж. Пак цимборка по роботі дала мені обручі на волосся, яке вона сама робила, щоб їм продала. І барсня то тішило, що село мале, або майже з кожної хижі людина була тоді в клубі, щоб принести гроші, щоб допомогти тому хлопчикові. Да, хто нес просто гроші, да, хто і картину купував. Барсня то тішило, знати. І зробили ми були 2 такі концерти, а пак мене, як то кажуть, понесло. Я почала з дітьми, і з малими, і з молодіжем робити всякі концерти, всякі забави, всякі танці. Ну, або то радость була недовго. У 19-му року прийшла та болячка на людей, саме знати, і швидко, і люди ся барс ізолювали одного від другого. Пак прийшла війна, і знаєте, ну, не до того було. Ну, або ми з така гутник, що ми можемо люди і в такий тяжкий час, або повеселити, вказати свою культуру, показати навіть на наших виступах, що як люди жили в час війни і в той час. Ну, це правда, що, тому що і Перша світова війна, і Друга, фактично, Гуту заділо все. Слухайте голоси Русину Подкарпаття. Про якраз свій колектив «Рокаж», гутницькі вечірки. Він має звання народного, по-моєму, і є досить старим. Розкажіть маленьку його історію. Мені видить, що для многих людей це буде інтересно. Історію він має, і то та історія, знати, починається барс давно. Тоді, коли ще на Гуті не було ні світла, ні телевізорів, люди мали друге свої забави. І в осінній час від Михайля та до Ріства люди робили різні роботи на ділянках, а пак ішли до старшої жони на обистя і там робили
другу роботу. Так, вони то називали так вечірки, бо ся збирали ввечері. Там жони і пасолю лущили, кіндерицю, чесали лен, ткали, пряли, вишивали. А хлопи, коли приходили, та вони і дрова могли рубати, і могли ярма робити, гелетки. А малих хлопців учили робити і ложки, і качулки, колотівки, мітли, учили їх плести. Та й таке, знаєте, то було, передавалося так, то учення. А й барс вони любили то співати. Кожну роботу вони робили під пісню. А юж як було темно, та вони, знаєте, мали так забаву. Хлопці грали на гушлях, а дівки співали і танцювали. А й була ще така забава, що хлопці вибирали си одну з дівок і кликали їй рахувати дзвізди. І котру си хлопець вибрав, та то з ним мала іти рахувати дзвізди, а пак знати, що й молода, та й цілювалися. Та й таке га. І то та звичка була барз довгий час. А юж пак, як колектив Анна Юрівна Арендаш зобрала, то було в 1989 році. Там були саме, так, знаєте, співочі гутники. І в тому колективі дали му назву знати, що гутницькі вечірки, то є барс символічно, бо гутницьке бо на гуті, а вечірки бося вечір то робило. Якраз вечірки класично, якраз ви розказуєте, це класичні вечірки, коли це починала осінь, студено було вечорниці, десь проводити на вулиці, треба було ухижувати. Якраз ухижуються, збирали, і там щось треба було робити. І лущили щось там, і щось урізали. Інтересно, розказуєте, дуже інтересно. Ага, і от іменно Арендаж, вона тут у 89-му році це започаткувала, і дотепер тут колектив фунгує, але вже ним тепер руководите ви. Інтересно. Як вас гутники приймають? Я знав, що там дуже любили народну співанку, там все був повний клуб, по других селах так все не збирали. А от там, коли щось проходило, а майки виступали свої, там був все повний клуб. Тепер так точно є? Був повний клуб до початку війни. То ясно. На це є причина. А як вас власть підтримує? Тому що закупка костюмів, десь виїзду, помочі дати транспорт. Маєте підпору якраз от свої ОТГ? Коли нам треба дати автобус, іти виступати, та нам дають. Коли нас заганяють на фестивалі представляти громаду, йдемо. Або хотілося, щоб було більше фінансування, або такий час тяжкий, війна. Нову костюму маєте свої от якраз? Мами старі, як ще були за тих часів, коли була керівничком Арендаж Анна. Або, знаєте, зараз мама знімає одні плани, на як барс покладемо надію. Або час каже, що як то буде. Маєте контакт з вашими російськими родичами в Словаках або деякими там цимборовами? До котрі люди ще мають тут контакти, і соцдзвонюються, ці списують в таких онлайн-месенджерах. Або знати, що то з часом швидко втрачать. А ще маленько розкажіть за свою роботу. За свою роботу, що я роблю? Знаєте, я фурт роботу знайду. Як є файний день, та піду до болту, куплю до чого солодкого, та іду в гості до людей. Пак за бесідом їх возвідую за історію, за обряд, за їдіння, що варили. То барс ми, то є інтересно, що то вони робили. А ще можемо глядати цуря деяке. Знаєте, на поді є цуря, ще хто хижу не перекрив, та ще цуря є. Та там си понаглядам всяке віган, кабат, катран, хустки, клебанки. Ці ручники деяк можуть бути, даже і плахти, деяка горнятка. Знаєте, була така jedna історія, що моя мама дала мені мого няні вишивану сорочку, яку він носив, коли тут жив на гуті, як мав 8-10 років. Тобто не домотканна була? Домоткана, барс красна сорочка. Мені треба було сорочку для концерта. Знаєте, і я ту сорочку, самі розумієте, що який хлоп може бути в 9-10 років, а який діток може бути в 3 роки. Я ту сорочку так зошила, що вона була добра на мого сина, і він в ній виступав перший раз, коли мав 3 роки, то було на гуті, у нас тоді була атестація колективу, і він перший раз виступав в той сорочці. Пак помало я ту сорочку розшила, і він в ній фурт виступав. Думав, ще раз-двічі їй одіне, бо
Він росне, та й сорочка за ним теж росне. Ну, треба надшивати далі. Ну, а вать досваляво знам си піти, ці дашо для роботи си купити, ці даяка цуря поглядати полотно, таке даяк юбка мі треба зашити для жонів, та їду си та й глядам там в бовті єдне. Ну, а ще сценарій пишу. Знаєте, і то є не фурт легко. Дакеду, як кажуть, то та муза, вона ніяк не приходить. Треба зробити мені деякий сценарій до праздника, до якого написати, а воно не іде. І кілько би я часу над тим папером не сиділа, мені то до голови ніч не прийде. А дакеду, так раз прийшла така думка, я то записала, що мій чоловік підказав деяку фіглю, що діти договорили, деяку си пісню наспівали, доклали ту пісню, що є, від людей, що позаписувала. Година часу і сценарій готовий. І різні моменти бувають. Або сценарій, і так я як напишу, знаєте, та покидемо до клуба, з жонами вже перед виступом, якся готовіме, ми підстраюємо його під кожну жону. Або частіше, знаєте, я już знам, котра в мене жона яка є, як вона се поводить на сцені, як говорить, кому яка роль підходить. Та частіше я вже пишу під них то сценарій. Ну, а ще я зберем в клубі старовинні речі. Już ми гутники дали і ярмо, і горді, і прядило. Жона мені jedna передала канапей. Барс красний такий канапий, білий малюваний, що скриню мам для цуря, плуг, чесало, посуда всяка, горнятка, велю мам шиткого. А так як я ту, знаєте, і мам таку можливість, так хочу вам повісти, що може, то ті люди, котрі нас зараз чують в нашій округі, може ще мають вдома деяке старе ці цуря, ці деякі інструменти для роботи, а хочуть їх виверечі, та на їх не вимітують, а найми дадуть до клуба, я їх сохраню, та й буде то та пам'ятка. Тому що такі навіть музеї, що збирали колись от якраз щось старе, у них вже не функують, бо по школах позакривалися музеї, а той, який воно буде, це дуже добрий, тому що клуб, музей, я так думаю, що так би мало бути всяк, або єлем у вас. Ви хотіли ще щось повісти, мені? Хотіла вам повісти, що ці допомагають мені гутники. Ага. Як без них? Звісно ж, вони мені допомагають, бо знаєте, що на місці колектив не держить. Само собою. Колектив, він живе із людей, як і в ньому суть. Хочу розказати вам про свій колектив, про людей, щоб їх знали швидко. Обов'язково. То є Оксана Полончак, Гнаткович. Я вам буду розказувати і то фамілії, як вони були дівочі, бо знаєте, як прийшли зяті, то все ж поміняло, вже не чисто фамілії, не чисто гутниць. Люба Панкулич Сегеді своїм дочком Іванком, Віта Панкуличка з дітьми Ростіком Айнастьом, Мар'яна Николин Гартавел, Анжела Гнаткович, Мар'яна Лізанець-Кнап, дівчата Дана Мітрячка, Настя Токарчик. І ціла моя сім'я зо мною виступить. То чоловік Владік, діти Катька, Арсен, та я. А ще зараз цим взяла групу з малими хлопцями, то є Ілюша, Вітька, Айваська, а ще си глядам дівча. А село не зараз в клубі, як кажете, не піддержує, бо в клубі не є як. Поддержують мене в Фейсбуку. Ми маємо сторінку «Гутницька вечірка», і я там викладаю швидко наше відео, ай фотка. Там нам люди і коментують, і сердечко кладуть, і от то нам барс любить. Маємо через 2 роки 200 років Гуті, бо маємо 1927 рік, і будемо мати через 2 роки 2027 рік. Плануєте щось робити? Плануємо. На Гуті раніше були і фестивалі заведені. Може якраз до цієї дати якийсь фестиваль започаткувати на 200 років зачати, а потім воно, по суті, місце видить, пішло б і далі. Тому що те, що ви робите, воно не, я ще раз повторююся, воно не похоже на те, що це робить кругом. Тобто ваша культура має свою родзинку, свою ізюминку, і вона відрізняється від других наших колективів. Знаєте, фестивалі. Були на Гуті ту фестивалі 2. То були фестиваль «Словенська веселиця». То були в 1998 і 2008 року. То були фестивалі, то зробила словацька організація, Матіця Словенська. Вони глядали словацькі села і порахували, що у їм підходить, і провели за то фестивалі. Які мають ті фестивалі? Добре, що провели фактично, просто кажу, буде ще намного ліпше,
коли ви все розберете, що де що стоїть, і зможете то робити самі, вже з такою твердостю. Ну, я думав собі, що ваша душа ближе до тих русину Шарицького, Спирського комітету, утки йдуть ваші корні. Що би сте їм передали, що би сте їм пожадали? Ну, я пожелам шитким людям, щоб кожен в житті знайшов себе. Це правда. Ну, це ушитким. А своїм братам русинам загатаром. Та їм теж таке пожелам. Ну, приходити до вас, я думав собі, більше общатися, приймати ваш колектив. Тобто, якщо ви ні других більше познаєте, це знаєте, бійся, видить, що воно дасть дуже позитивний результат. Ну, позирайте, ви самі підійшли до того мого пожелання. Найдемося, зв'яжемося і будемо далі щось творити, Само щось собою. чудити і виступати далі. Нелько, дякую вам за бесіду. Дійсно, ваша робота є дуже потрібна. Це робота, котру робити нелегко. Тим більше, кажу, у наш час, коли йде війна, розвивати культуру маленького села дуже тяжко. Ну, вам все вдає. Вас видять, до вас знавуть. Я знав, що та ж сама громада обертиться до вас, кіть когось приходить, кіть треба щось указати. Головне, щоб вони вас ще й цінили. Дякую. І вам дякую. Голоси русину Подкарпаття.